Ось ця машина краще, ніж John Deere. 410-й ти їздив? Да, 410-й. 380-й ти їздив новий, так? Да? Ще на чому ти їздив? Ні, я їздив на багатьох John Deere'ах. Останній новий. Раз 410-й John Deere новий, R-ка. І то, це ж новий. Так, да, цей порівняно набагато лучший на ход. В нього воранці він набагато краще. Менша пробуксовка і перевезення набагато лучше. Його ні разу не тягнули. Всі John Deere по декілька раз вже витягували. А ці трактора йдуть дуже хорошо. Ну не знаю, John Deere кажуть класно, а клас гівно. Ні. Багато є, правда, недороботок і в тому, але ну, так на перевезення і на уранку я брав би класа. А на що б ти не брав би класа? Ну я не знаю, там може сівалка, може хтось. Сівалкою точно ні. Так, да, але цей воранці, по-перше, і економніші вони. Тут є така можливість, як регулювати оберти, регулювати паливо, потужність, то набагато краще мені. Моє особисто. От моя думка. Так вона набагато краще. Чуєш, а які вони недоліки? Ну як на тебе, це ж таке. Це ж суб'єктивна історія. Як недоліки, йому такий би передок, як 410-го, незалежна підвіска, обшир. Песня була. Тут же балка стоїть? Так. Да. І бак трохи маловатий для роботи. Який? Ну, на літрів 100 він там менше за John Deere. Ну, є різниця, що його трошки не вистачає. Бачу, вже дуже хорошо. А так вони, я не знаю, їх цей... Нормальні вони трактора. Кому не подобається, є Т-150-ті, є кіровці. Ну так, ти замінюєш.